насичений ранковий ефір. Це дуже приємно. Сьогодні 8 грудня, четвер. Ви дивитесь програму «Ранок на Алтаві». І ми радо зустрічаємо ще одну гостю в нашому ефірі. Ліна Богодиста до нас завітала. Це директор обласного методичного кабінету, начальник закладів мистецтва та культури. Доброго ранку, пані Ліно. Доброго ранку вам. Раді вас бачити. Ну і, звісно ж, вже зрозуміло, про що йтиме мова, про різноманітні заходи, які відбуваються і в Полтаві, та по області, зокрема. Розкажіть нам, будь ласка, який захід відбувся нещодавно. Ми знаємо, що так по свіжим слідам зараз запросили вас до нашої студії. Що було? 3 грудня в приміщенні Полтавського музичного училища імені Миколи Віталійовича Лисенка відбувся обласний фестиваль-конкурс виконавської майстерності викладачів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів шкіл естетичного виховання Полтавщини. В цьому конкурсі прийняло участь 567 викладачів із 33... Так, почекайте, стоп. 567 викладачів? Захід. Да, тому що номінація ансамблів великого складу. Ага. Тобто приймали участь ансамблі вокально-хорові, інструментальні, змішані. 51 учасник із 33 навчальних закладів Полтавської області. Тепер зрозуміло. Які саме навчальні заклади? Хоча б там перечислять нам в основному, хто був, звідки були учасники? З усіх куточків Полтавщини. Мережа шкіл естетичного виховання складає 44 школи на Полтавщині. Із них 4 художні і 40 шкіл естетичного виховання, в яких працюють і образотворчі відділення, театральні, хореографічні, ну і, звісно ж, музичні. Музичне відділення є найбільш популярним і найбільша кількість учнів навчається, і відповідно працюють викладачі. Всього викладачів 1164 в області в школах естетичного виховання, і 567 в суботу були в місті Полтаві, в обласному центрі. Це дійсно була подія, яка довгоочікувана. Люди готуються, вона активізує роботу в навчальних закладах. Всі зусилля спрямовані на те, щоб виступ був вдалий, якомога кращий. Взагалі, планом обласного методичного кабінету передбачено понад 20 таких обласних заходів, які залучають і викладачів, і учнів, і творчі колективи дитячі, учнівські. Є конкурси, яким понад 20 років, наприклад, наш обласний конкурс «Юний віртуоз Полтавщини». Так, ну, до речі, в цьому 2016 році виповнилось 25 років обласній установі, так як методичний кабінет. І вся наша робота, всі зусилля спрямовані на активізацію роботи учнів, викладачів, проведення конкурсів, фестивалів, олімпіад, пленерів, концертів, виставок, семінарів, майстер-класів і різноманітних творчих зустрічей з майстрами мистецтва нашої держави. По підсумкам конкурсу хотілося б відзначити найцікавіші виступи, найяскравіші. Вокальний виступ «Коляда» Гребінківської дитячої музичної школи. Серед хорових колективів він отримав гран-прі. Оркестр народних інструментів Миргородської дитячої музичної школи імені Коломійця отримав гран-прі серед оркестрових колективів. Також до переможців ввійшли колективи Семенівської дитячої школи музичний, хоровий колектив, перше місце, оркестр народних інструментів Горішньоплавнівської дитячої музичної школи, Кременчуцької дитячої музичної школи номер 2 також розділили перші місця, оркестр народних інструментів, ну і, звісно ж, це колективи міста Полтави. І першої музичної школи яскраві виступи демонстрували вокальні колективи, і колектив народних інструментів «Заграва», ансамбль гітаристів, неперевершені виступи. Виступи викладачів школи імені 1 імені Платона Майберди, прекрасний виступ вокальних колективів Полтавської дитячої музичної школи номер 3 імені Гмирі, вокальний колектив і інструментальний колектив Полтавської дитячої музичної школи номер 2 імені Шаповаленка. Це зараз я просто так хочу швидко назвати найкращі, але участь приймали абсолютно всі області. В цьому році навіть ми подивились виступ прекрасного, чудового, нового колективу. Він називається «Зведений оркестр Глобинського району». І до оркестру війшли 3 школи. Великокринківська, Глобинська школа мистецтв і Градецька школа музична імені Героя України Олександра Білаша. Був зведений оркестр району. Я маю велике бажання і ще раз на кращу погоду, на трошечки сприятливі, так сказати, погодні умови, повторити виступи цих, ну, неперевершених професійних музикантів на свіжому повітрі. Можливо, там ближче на травень місяць, можливо, до Дня Європи, можливо, ще з нагоди якось, щоб полтавці, громада побачили
побачили, що які в нас є талановиті люди, які вони натхнені, які вони творчі, незважаючи на складні, правда, складні умови, заметі, ожеледиться. Не всі, на жаль, школи Гадяцька, Лохвицький район, ну, Пирятинський далеко, район. Виїхали, але їх повернули. На перешкоди на шляху виникли, і тому вони, на жаль, там також надзвичайно талановиті люди, творчі, активні. Є пропозиція переглянути. Все ж таки, багато говоримо, але в нас є можливість подивитися фотозвіт з цього заходу. Тож, пані Аліна, ми попросимо вас прокоментувати ті фото, які зараз будуть на вашому екрані. Так, шановні телеглядачі. От саме Глобинський район, зведений оркестр, колектив трьох шкіл. До речі, вони проживають не поряд, відстань близько 40 кілометрів, а на репетиції постійно. Наш переможець, славний колектив Горішньоплавнівської дитячої музичної школи, оркестр народних інструментів. Яскраві, колоритні, нові костюми, новий репертуар, також Горішньоплавнівської. Але перша фото була в великому залі, а це в малому залі. Так. Кобиляцька дитяча музична школа, оркестр народних інструментів. До речі, він відкривав. І зараз ми бачимо вітання від заслуженого працівника культури України Миколи Миколаївича Демченка. Котелевська дитяча музична школа, вокальний колектив. І всі відрізняються отак от. Абсолютно. Кременчуцька дитяча музична школа номер 3 імені Калачевського. А кожен колектив готував по декілька номерів? Да, так, по декілька номерів. Я зараз кажу. Кременчуцька дитяча музична школа номер 2. Тут бачите вокально-хоровий колектив. Трішечки... Так, а це... Ага, також Кременчуцька дитяча музична школа номер 3 імені Калачевського. Полтавська міська школа мистецтв, Мала академія мистецтв імені Раїси Кириченко. Миргородська дитяча музична школа імені Коломійця. Володар гран-при Полтавська дитяча музична школа. Ні, прошу вибачення, це Полтавська дитяча музична школа номер 1 імені Майбороди, номер 2 імені Шаповаленка. Ні, вражають однозначно костюми. Номер 2 імені Шаповаленка, але це вокальний виступ ансамбля в малому залі Полтавської музичної. Номер 3 імені Гмирі. Дитяча музична школа. Так, викладачі, хоровий ансамбль. Полтавська музична школа номер 1 імені Майбороди. Такі різнопланові усі виступи вже можна побачити. Решетилівська школа мистецтв, вокальний колектив викладачів. Так, надзвичайно цікаво. Ну, серйозно, і костюми, і інструментів така величезна кількість, відповідно. Так, підготовка. А скільки дійсно, коли запланований був конкурс? Тобто, скільки них часу готувалися до подібного виступу? На початку навчального року у нас традиційна нарада директорів. Ми збираємося. До речі, в цьому році вона проходила в приміщенні Гадяцького училища культури. І разом з нарадою директорів шкілістичного виховання був відзначений ювілей нашої установи. І роздані були плани роботи на навчальний рік. Тому починаючи з 1 вересня по 3 грудня була програма показана. Ну, справа в тому, що кожен колектив школи стичного виховання має великий репертуар. Це не то, що робота цих 2-3 місяців. Це систематична, планомірна, щоденна, кропітка робота. Вони є не тільки викладачі, вони є виконавці, артисти. І кожен в своєму населеному пункті, селищі, містечку, міні-філармонія. Всі концерти районні, всі концерти міські, в Кременчуці, в Лубнах, в Миргороді, в Решетилівці, в Лобино, скрізь проходять за активної участі і підтримки вихованців, викладачів, творчих колективів, саме шкілістичне виховання. І так... Я просто собі, в мене єдине запитання. Ви відпочиваєте, як то кажуть всі? От ви так говорите, що не тільки просто робота, ще й концерти і так далі, і так далі. Для музикантів свята... Робота – це відпочинок. Для музикантів свята – це самі найактивніші, самі такі насичені свята. До речі, хотілося б запросити всіх полтавців... Так, давайте про свята. І сказати цікаву інформацію. 20 грудня в приміщенні Полтавського академії музично-драматичного театру імені Гоголя відбудеться зустріч кращих учнів шкіл естетичного виховання з головою обласної ради, з головою обласної державної адміністрації. Це переможці всеукраїнських міжнародних конкурсів. До речі, в цьому році брало участь 773 учня і уславлювали Полтавщину на
на цих конкурсах, теренах України, далеко за її межами, в різноманітних конкурсах, в усіх жанрах. Як я вже сказала, це і хореографія, це і театральне мистецтво, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, інструментальне, вокальне. Але ми будемо відзначати дітей, які отримали гран-при перші місця, є абсолютними переможцями. А також саме в цей день відбудеться виступи кращих учнів з симфонічним оркестром. Цей захід є традиційним. Ми почали його проводити з 2010 року. І в цьому році вже ми сьомий рік поспіль проводимо виступи кращих учнів. Піаністи, вокалісти, скрипалі, духові інструменти. Діти готують концерти і виступають у супроводі симфонічного оркестру Академічного музично-драматичного театру імені Гоголя під орудою народного артиста України Віталія Михайловича Скакуна. І зараз ми плідно над цим працюємо. Тому буде феєричний концерт, надзвичайно цікавий. І запрошуємо. Кожен може прийти просто чи не зовсім кожен. Якщо є бажання, звертайтеся до обласного методичного кабінету начальних закладів мистецтва та культури, і ми ваші бажання намагатимемося задовольнити. Справа в тому, що в глядацькій залі ми запрошуємо діток всіх з нашої області. І для відмінників, для тих, що, які наполегливі в навчанні, адміністрація школи їх як бонус, як подарунок до Дня Святого Миколая привозять в обласний центр. Так. Послухати концерт, подивитися кращих з кращих, щоб вони бачили, до чого потрібно прагнути, який є рівень у їх однолітків. І тому глядацька зала наповнена учнями, викладачами, директорами, заступниками шкіл естетичного виховання нашої області. Але ми залюбки запрошуємо всіх бажаючих. Ми будемо намагатися, що я думаю, місце знайдеться. Місце для всіх бажаючих, для всіх охочих знайдеться, тому що наші діти, вони є найталановитіші. Потенціал юних обдарувань Полтавщини є надзвичайно високий, тому що викладачі самі по собі творчі, натхнені, і кожен день своєї праці вони віддають і серце, і душу, і всі вміння, знання діткам. І праця викладача, вона сама по собі вимагає постійного розвитку над собою, постійно самовдосконалення і виконавської майстерності, і педагогічної майстерності. Ну і, звісно ж, всі ці заходи сприяють обміну досвідом. Ми, зокрема, вчимося. Так, і учням є з кого брати приклад, талановитих викладачів, професіоналів своєї справи. Ну, між собою також. І між собою, звісно, це певний розвиток, це кроки вперед. І дуже приємно, що рік вже закінчується, не начебто вже активна підготовка йде до нового року, але все ж таки у вас ще багато планів, зокрема 20 грудня, нагадуємо, буде ще чудовий захід. Я думаю, що наступний рік також буде не менш насиченим для вас. Так, і всі наші заходи проходять для сприяння управління культури Полтавської обласної державної адміністрації спільно з Полтавським музичним училищем імені Миколи Віталійовича Лисенка, Гадяцьким училищем культури імені Котляревської та іншими установами міста і області. Це такі стовпи, ви назвали, знаєте, музичної освіти, да, взагалі на Полтавській області. Да, про пана Демченка згадали. Мені згадується, що в цьому році він частенько був гостем у нашій студії. Так, да. Тому я що думаю, що також скоро завітає. Це ще раз доводить те, що музичне життя продовжується, воно кипить, воно насичене, так. Ну що ж, пані Ліно, ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої ранкової студії. Успіхів, удачі. І все ж таки, як ви вже сказали, що у вас кожен день свято. Да. Нехай так і буде. І в цьому дякую. Році, відповідно, ну сьогодні ще 8 грудня, але тим не менше. Якщо не побачимося до 31-го, як то кажуть, да, то і в наступному також. Дякую. Дякуємо вам. Дякую. Отримуйте насолоду від своєї роботи. Ну, а ми нагадаємо, в нашій студії була Ліна Богодиста, директор обласного методичного кабінету, начальник закладів мистецтва та культури.